Друзі, на Синфо перші про головне поїхали. Лукашенко як змія ухиляється від вступу в війну, хоча Путін тисне на нього усіма силами, заявив нардеп Костенко. В той же час пишуть, що якщо напад і буде з території Білорусі, то готуватися в першу чергу потрібно Польщі. Поляки бачать це і вже просять допомоги в Україні. Поділитися технологіями дронів, аби вони масово їх виробляли. А що таке? Бандера вже не миляє? Ось що говорять білоруські українські блогери про це все. Не пройде некалькіх місяців, а може бути тижнів, як ситуація в Білорусі з міру може стати вельми небезпечною. Рішення про втягування озброєних сил в Республіки Білорусь у військовий конфлікт, лишите, що воно вже прийнято, і воно відовочне. Росія рихтує операцію по Балтії, по некоторих країнах Північної Європи. Ну, міркуйте самі. От я зараз читаю документ у Раду Російської Федерації. З 1 липня, ось коли я записую це відео, яны зачиняють чыгуначные пераходы з Фінляндії, Естонії і Латвії. Все зрозуміло, по-моєму. Ну, для чого ви можете зачиняти пераходи? Далі, про контингенти Російської Федерації на межах з Норвегії, Фінляндії, Естонії, Латвії. Створена інфраструктура, каб прийняти 200 тисяч військовців. Там уже рихтуються ударні кулаки. Далі, сьогодні я говорив з Вадимом Кабанчуком, представником Об'єднаного переходного кабінету по нацбезпеці і обороні, і він нагадав, що у 2025 году скончилася рекогносцировка місцевості, ну нібито от псевдонауковці проводили дослідження по всій межі Білорусі з Литвою і Латвією, і от з російського боку ля межаў з Латвією, Естонією, Фінляндією, Норвегією. Нацисти робили те ж саме перед тим, як розпочати Другу Сусвітню війну в Європі. Там Ельзац, Судети, Польща робили те ж саме перед буйним нападом. Так ось воно робиться. Ну і Злучені Штати Америки некілька тижнів тому, чому ви думаєте, вони вивели своїх морських піхотинців з Литви у Польщу, там більше за 1000 військовців. Мають інформацію про те, що рихтується. Коли розпочнеться операція по Балтії, згодно алгоритмам НАТО, треба діянішати по Калінінграді. А згодно військовій доктрині так званої союзної держави, узброєні сили Білорусі обов'язані обороняти цей Калінінград. Розумієте, це анклав. І гэта вось уцягванне на ўпросту канфлікт, ну, давно пролічана. Немагчыма там адразаць Балтыю ад Европы. Не задзейнічаўшы беларускі плацдарм, у Беларусі будуць новыя кантынгенты паўторныя, і ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, уж хто-хто, расейцы умеюць прымусіць ваяваць ці і гінуць. Ну а для чаго Расія это патрэбна? Ва ўкраіне ў іх не атрымліваецца дасягнуць аператыўных поспехаў, яны спадзяюцца, што паставіўшы на калені краіны НАТО ў Еўропе, яны доб'юцца, што Європа не будзе забяспечваць Украіну. Мы таксама Європа, так я кажу, вось краіны НАТО ў Європе не будуць забяспечваць Украіну, і тады расейцам удасца там хутка украінцаў даціснуць, а потым узяцца і за гэтыя краіны НАТО ў Європе аж да самага Берліна. Вось такі у іх спадзеў. Ажыццявіцца ён, не ажыццявіцца, паглядзім, а вось тое, што кашмар пачнецца ў Беларусі, па-мойму, перспектывы відавочныя. Сябры, яшчэ дзень таму мне здавалася, што Лукашенка не даў пераламіць сябе праз калена, калі быў візіт да Пуціна. Потым паляцеў у Пекін, дамовіўся з Сі Цзіньпінам, Беларусь, значыцца, захаваецца мір, Беларусь пад кітайскім парасонам. Але гэта памылковыя былі ўяўленні пра сітуацыю. Таму што Лукашенка не кантралюе тэрыторыю Беларусі. Зеленскі прасіў прыбраць ретранслятары, якія наводзілі дроны на украінскія гарады. Но Лукашенка не змог яе вырашыць. 25 чэрвеня, оказывается, пры ўдзеле вот этих ретранслятараў ва Украіну заляцелі дроны, ударылі па горадзе Коростень. І тады украінцы нанеслі удары, мілітарныя кампаненты ў глыб тэрыторыі Беларусі. І ретранслятары былі знішчаныя. Потым яшчэ выступаў Сырскі, што яшчэ адзін застаўся. Хутчэй за ўсё і па яму нанеслі удары. І ведаеце, ўжо ёсць негатыўныя наступствы. Вось што кажа прадстаўнік Аб'яднанага пераходнага кабінета Вадим Кабанчук. Тэрыторыя Беларусі ператварылась в транзітную зону. Учора зетныя каналы вылі, што праз тэрыторыю Беларусі транзітам заляцелі дроны, якія бомбілі Расію. Я маю суб'ектыўную думку, што калі расійскі генштаб будзе мець планы па пашырэнню эскалацыі, і дзеля гэтага ім патрэбна будзе выкарыстаць тэрыторыю Беларусі, ці нават узброеныя сілы Беларусі, яны гэта зробяць. Ці будуць прынамсі намагацца зрабіць
незалежна ад таго, ці пагаджаецца з гэтым Лукашенко, ці не пагаджаецца. Але тое, што Беларусь пераўтварылася ў прахадны двор для шахедаў, гэта паўбеды. Вось у нас на рацыі выйшла інтэрв'ю з вайсковым экспертам з Украіны Грабскім, чалавек блізкі да цэнтраў прыняцця рашэнняў. І ён тлумачыць, што прадаецца бензін з Беларусі, забяспечваецца Расея, там дыспаліва, авіяцыйнае паліва і гэтак далей, кампаненты зброі. На гэтым трымаецца эканоміка Беларусі. Но Украіна все не можа гэтага далей дапускаць. У іх мэта збіць патэнцыял Расеі па атрыманні нафтапрадуктаў, напрыклад, да мінус 30%. Беларусь перашкаджае. І будуць наносіцца ўдары па лагістычных ланцужках. Не па тэрыторыі Беларусі, а вось блізка мяжы ў Расеі, што проста это все нельга будзе пастаўляць, і это будуць грандыёзныя праблемы для беларускай эканомікі. Но это не самая вялікая праблема. Самая вялікая праблема, што выглядае падобна, што все-таки салдатаў і афіцэраў узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь уцягнуць у вайну, але на іншым напрамку, не на украінскім, але пра это у наступным відэа. Ребятуленьки, ответьте мне, пожалуйста, на такой вопрос. Смотрите, человек пришел в чужую квартиру, взломал дверь, зашел, схватился за чайник в чужой квартире, а он горячий. И вот он держит этот чайник и орет: гребаные соседи, ублюдки, подонки, негодяи и так далее. Соседи выходят из другой комнаты, говорят: чувак, ты просто чайник отпусти, говорит, горячий, и с нашей квартиры, говорит, уйди, и все будет хорошо. Он нет, орет, говорит: нет, блин, суки, зачем этот чайник нагрели? Понимаешь, зачем такая дверь крепкая, я ее еле выломал, да? И зачем такой чайник горячий? Вот он орет, воет. Вот это, ребята, менталитет русских. Менталитет русских, вот русская мама там, да, одна воет, она искренне воет, ей плохо, она страдает. Она говорит: мои дети все погибли там. Причем она отдает себе отчет: там погибли, да? А что они туда пошли? Ну, в общем, мои дети все, сыновья погибли там. Мои внуки все покалечены. Она воет реально, бля, просто плачет. Внуки все покалечены. И говорит: вот у меня остальные внуки еще там пару штук подрастают. Я, говорит, так боюсь, чтоб их туда не отправили. Проклятые украинцы. Поняли, да? Вишенка на торте. И она боится, чтоб их туда не отправили, но винит она не того, кто их туда отправляет. Понял? Украинцев винит. Гребаные соседи, зачем вы так сильно дверь закрыли и так сильно у себя там свой чайник вскипятили? И вот она воет и сетует: гребаные украинцы, проклятые, треклятые, не хочу ругаться просто, и треклятые американцы. Зачем вы им этот чайник нагрели? Мол, американцы, зачем вы оружие украинцам поставляете, чтобы они защищались? То есть вот она, сука, хотела, чтобы ее дети вошли туда, в чужую страну, как она говорит, там. Всех там выкосили, вот тогда ей бы, суки, было хорошо, понимаешь? То есть ее детей убивать нельзя, а других людей в чужой стране можно. Вот оно, мышление и менталитет русских. Виноваты все вокруг. Твоих детей, твою кровиночку, единственное, ради чего живет человек на этом свете, свою единственную жизнь, ты отдал в мясорубку туда. И плачешь, что у меня все дети там у вас погибли. Какого уя они туда пошли? Вот и все, ребята. Нужно ли что-то еще объяснять? Кто-то начнет усложнять мне. Политика, геополитика, заговор, масоны, пасоны, мусоны, понимаешь? Пока русский Ванька, как я говорю, не взял автомат, не пошел своими кривыми ногами в лаптях в чужую страну и не начал там нажимать на курок, он может даже не пытаться кричать: это не я, это все Зеленский, украинцы и американцы. Но стреляешь-то, Ваня, ты пошел туда. И твоя мать тебя туда отпустила. И твоя власть тебя туда отправила. Но виноват не ты, не твоя мать, не твоя власть, а виноваты там проклятые украинцы и там проклятые американцы. Что-то, скажите, можно еще добавить? Вот этот спич. Вот и вся разница между белорусами и россиянцами. И уж тем более между украинцами. Украинцы у себя дома. Они защищаются. В своем доме они могут кипятить чайники, назначать власть, снимать власть, устраивать мандан, шмайдан. Так же, как и вы в своей квартире. Можете делать, что хотите. С кем хотите спать, кого хотите приводить. Жена дома, без жены дома, с мужем, троем, пятером, кипятите чайники, курите траву, делайте что угодно. Просто в чужие квартиры не ходите. Но вот
россияне почему-то любят ходить по чужим квартирам и там порядки наводить. А у себя дома они мусор под коврик загребают, понимаете? У них там сплошной бардак, бандитизм, засилие китайцев, кавказцев, домашнее насилие, алкоголизм и деградация. Живет только одна Москва. Ну понятно, одна из мировых столиц. Все, но порядки они наводят в чужих странах. И они все к соседям туда за забор засматривают. А вот у вас там, а у вас тут, блядь, что? Рыба на лишай на планете. Есть там, конечно, светлые люди, но их там единицы, и очень жаль, что все остальные сидят с языками в попе. Слава Україні! Живе Беларусь! Миру мир! Рашки позор! Ну, для мяне важна была в першую чергу асабіста, бо сярод тых загінулых добраахвотнікаў ёсць і мае знаёмыя, і мае сябры, так як это я хожу для берасейскага сродка масавай інфармацыі. Зараз вядома, што сярод 3 десяткаў загінулых добраахвотнікаў беларусаў в Украіне мінімум 6 чалавек это тыя людзі, лёсы якіх звязаны з берасця. Не все зараз іх імёны можна агучваць. Не все нават ведаюць, што ёсць сапраўды загінулі людзі, якія загінулі ў Беларусі родам з берасця. Але я ўпэўнены, што пройдзе некалькі гадоў і імёнамі гэтых людзей будуць названы вуліцы ў Берасці і ў тых населених пунктах побач з Берестем, де народилися і жили. ЗСУ записали звернення до білорусів. Кілька українських офіцерів звернулися прямо до солдатів і офіцерів білоруської армії. Вони сказали: останнє попередження, не йдіть на поводу Лукашенка і Путіна. Якщо ви вступите у війну, буде катастрофа. Ви отримаєте тільки смерть. Ми вже знаємо всі позиції російських військ на вашій території. Не змушуйте нас бити по ваших містах і ваших людях. Звернення ЗСУ швидко розлетілося по білоруських чатах і телеграм-каналах. Солдати в частинах почали дивитися його на телефонах. Багато хто пересилав далі. У казармах почали відкривати розмови. Навіщо нам це? Ми не хочемо воювати. Деякі підрозділи просто розходилися по домах. Лукашенка наказав вести військових у деякі міста, але командири на місцях почали ігнорувати накази. У 120-й зенітно-ракетній бригаді під Мінськом солдати повністю заблокували виїзд техніки. Вони вигнали командира частин з території і поставили на воротах свій пост. Офіцер, який підтримав бунт, зняли всі номери з машин і вимкнули GPS-тректори. За кілька годин до них приєдналися солдати з сусідньої частини. Разом вони записали відео і заявили: ми не підемо вмирати за Лукашенка і Путіна. Генерал, який передав дані українцям перед втечею, встигнув скинути ще один файл: повні схеми ППО Білорусі та місця розташування російських іскандерів. Ця інформація дозволила ЗСУ точно знати, звідки може прийти удар. Генерал зараз перебуває в безпеці за кордоном. Його родину вже вивезли заздалегідь через Литву. У Мінську ФСБ і КДБ проводять масштабні арешти серед вищого офіцерського складу. Вже затримано щонайменше 11 полковників. У Гомельській області місцеві жителі почали блокувати дороги, якими мали йти мобілізовані. Жінки лягали прямо на асфальт і не давали проїхати автобусам. Поліція і ОМОН приїхали, але після кількох годин переговорів просто розвернулися і поїхали назад. Багато поліцейських самі відмовлялися виконувати накази на розгін. Паралельно з цим черговий запуск російських безпілотників чи ракет з території сусідньої Білорусі потягне за собою українські удари у відповідь. Таку думку висловив експерт, капітан першого рангу запасу ВМС Андрій Риженко в ефірі «Київ-24». Навіть якщо білоруси нададуть свою територію для пуску шахедів, то це означає вступ у війну проти нас. Вони розуміють, що ми також завдамо ударів у відповідь по місцях старту шахедів чи, наприклад, іскандерів, того, що будуть запускати. Це будуть удари по території Білорусі, висловився він. Риженко наголосив, що в разі використання території Білорусі для атак Мінськ фактично стане учасником війни. Саме тому нафтопереробні заводи та логістика республіки вже будуть законними цілями для ЗСУ. Під час масової атаки 13 травня Росія використала Білорусь для ударів дронами по Україні. Тоді за добу окупанти випустили понад 890 БПЛА різних типів. Українські військові наголосили, що особливістю обстрілу стало те, що Москва вкотре використала територію республіки для прольоту ударних БПЛА у бік України. Своєю чергою Україна терміново посилює оборону Києва. Зокрема, буде посилено Чернігівсько-Київський напрям через спроби Москви втягнути Мінськ у безпосередньо військову агресію. Командир 429-ї бригади безпілотних систем ХЛС Федоренко прокоментував утягнення Білорусі до війни в Україні. За його словами, це рішення ухвалюватиме не Лукашенко, адже він політична повія. Білорусь утягнута до війни в Україні з першого дня. Вона ділиться територією для атак, стала плацдармом для наступу на Київ,
днів у 22-му з білоруських аеродромів злітали російські винищувачі, які бомбили українців. Командир 429-ї окремої бригади безпілотників «Ахілес» назвав президента Лукашенка політичною повією, оскільки він не ухвалює одноосібних рішень щодо своєї країни. Це робить Путін. Так само Путін ухвалюватиме за Лукашенка рішення, наскільки Білорусь долучиться до війни проти України. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.